Шановні пані і панове, я Чернілевський Віктор Йосипович, президент німецько-української автомобільної компанії ДУАЗ. Під час епідемії не зупиняємо роботу за життя громадян України. Скільки вартує життя кожного нашого співвітчизника? Воно безцінне. Всі ми переживаємо за наших бійців на фронті, болісно сприймаючи кожну втрату. Йде війна і на дорогах, де ми бачимо втрати більше, ніж на фронті. Але найбільші втрати, які можна було б виключити, це ті, коли хворого неможливо вчасно доставити в стаціонар або провести невідкладну допомогу. Дорога з райцентру до конкретного населеного пункту і назад може займати години. Тому в кожній територіальній громаді мають бути санітарні автомобілі, які зможуть швидко приїхати, надати невідкладну допомогу і доставити хворого в лікарню. Це повинен бути мікроавтобус надійний, економічний, в якому розміщуються ноші, сидіння для медпрацівника та шафи і інші елементи, де можна зразу або, якщо відсутні кошти, пізніше дооснастити реанімаційним обладнанням. Є статистика, що кожен такий автомобіль за рік рятує біля 100 життів. В Україні в 6 разів менше автомобілів медичного призначення на 10 тисяч населення, ніж в країнах Євросоюзу. Чи не тому тривалість життя там набагато вища? На жаль, зарегульованість виробництва таких автомобілів привела до того, що виробників можна порахувати на пальцях однієї руки, а імпортовані з Європейського Союзу такі автомобілі коштують на 50 і більше відсотків дорожче. Маючи 25-річний досвід імпорту вживаних транспортних засобів, в тому числі медичного призначення, та виробництво автомобілів, таких же автомобілів на базі нових та вживаних імпортованих шасі, а також технічного обслуговування санітарних і медичних автомобілів, які належать медичним закладам, пропонуємо поставки відносно недорогих, надійних, комфортабельних автомобілів швидкої медичної допомоги. Спочатку аналіз ситуації з закупівлями таких автомобілів в Україні. Раніше такі автомобілі закуповувались тільки централізовано Міністерством охорони здоров'я або обласними управліннями охорони здоров'я. Закуповуються, як правило, дорогі автомобілі класу Б, а то і С, на базі нових великих мікроавтобусів типу Рено, Мастер, Форд Транзит та їх аналогів. Оскільки більш надійні Мерседеси і Фольксвагени дорожчі за вище названі, вони не проходять по критерію нижча вартість. Тепер, коли закупівлю проводять територіальні громади, районні та місцеві медичні заклади, які часто не мають великих фінансових можливостей, необхідно знаходити оптимальні варіанти співвідношення ціни, функціональних можливостей та експлуатаційних витрат. Ми пропонуємо розглянути наступні варіанти. Ми поставляємо відносно дешеві санітарні автомобілі, які виготовляємо в Україні на базі вживаних мікроавтобусів з пробігом до 100 тисяч кілометрів, які експлуатувалися в Європейському Союзі та за надійністю не поступаються новим. Тим більше рекомендуємо надійні Мерседеси та Фольксвагени. Ціна такого автомобіля від 400 тисяч гривень. Вони зареєстровані як товар медичного призначення. Також поставляємо вживані автомобілі медичного призначення, виготовлені в Європейському Союзі, що експлуатувались в Європейському Союзі, обслуговувались регулярно, мають пробіг до 200 тисяч кілометрів, проходять діагностику, предпродажну підготовку до обладнання відповідно вимогам українського стандарту. Надаємо також гарантійне обслуговування. Важливо! Звертаємо вашу увагу, що з 2015 року за державні кошти через систему Прозора можна закуповувати автомобілі, що були в експлуатації. Жодних застережень діючому законодавстві немає. Нами вже поставляли вживані імпортовані з ЄС автомобілі, які проходять тестування в авторизованих ділерських центрах, підтверджується його пробіг та при необхідності предпродажна підготовка. Такі автомобілі мають ресурс до 10 і більше років експлуатації. Звертайтеся, можемо допомогти вам підготовці тендерної документації, оскільки практика проведення державних закупівель за системою Прозоро, з одного боку, вона дієва,
а з іншого боку вимагає прискіпливої підготовки тендерної документації та виконання таких робіт по закупівлі життєво необхідної техніки. Бажано, щоб в розробці такої технічної документації брали участь фахівці, які в цьому розбираються. З нами буде безпечно, дешево і корисно. Ставте до відома своїх керівників. Доброго вам здоров'я!